вулиця Щепкіна, дубль 2. Вже постійний наш клієнт не зраджує своїм принципам. А можна ще разок? Сумнозвісна ділянка траси Львів-Краківець, село Ямельня і суцільна лінія. Саме тут сталася смертельна ДТП за участі кортежу Димінського. Цей екстремал ризикує повним автобусом пасажирів. Невже туристи настільки поспішають, що зауваження не можуть зробити? Джорджа Вашингтона, гіпермаркет. 5 місць для людей з інвалідністю вже зайнято. На цій локації можна і так ткнути. Хто сказав водію, що тут можна ставати? Знову бляхам публіку зробили. Підставили бідолаху. А це на Торф'яній. Газон був випадковістю. Зате пан зекономив на стоянці, яка за парканом. Буде мав на папіроси. Ку-ку, є хто вдома? Тільки двері притримуйте. Гепнете, то ще винними будете. Якось так. На око і пів метра немає вільного простору. Дякуємо за повагу. Подумаєш, якась там велодоріжка. Не трамвай, об'їдуть. Але ж файно став, ні? А як ремонтують дороги у вас? Замарстинівська. Суцільний танкодром. Не підкажете, шановний, як вас обійти? Тут же ж море місця. Завжди ти мамочкам зв'язками не вгодиш. Це на академіка Павлова. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. RegLife. Ви знімаєте, ми показуємо.